29-річний Артем Лученко – новий воротар футбольного клубу «Чернігів». Він – один з нових гравців, з якими клуб підписав контракт у міжсезоння. Зараз працює над тим, аби у найкоротший термін зігратися з командою. Виходя з зимньої паузи, всі команди будуть однакові. Чому? Тому що буде перше – це погодні умови, невідомо, які будуть. Друге – це стан команд, які, як пройшли збори, ще не буде зрозуміло, хто на як виглядить. Ну, я оцінюю, що можемо ми за щось зацепитися, поборотися. Вважаю, що у нас команда по силам. Окрім Артема Лученка, клуб підписав контракт ще з двома гравцями, оскільки за міжсезоння три гравці залишили клуб. Ушло три чоловіка. Це Косова, Лікберов. Ребята, ми прекратили співпрацю і... Ушел потеря, я считаю, для клуба. Руслан Дедух ушел в команду первой лиги «Горняк Спорт». Это, конечно, потеря. Из приобретений, ну, пригласили опытного вратаря Артема Лученко и молодого Кирина с футбольного клуба «Кудровки». И также вернули бывшего нашего футболиста Садового Дениса. Першу гру чемпіонату України серед команд другої ліги після зимової перерви команда зіграє 20 березня проти футбольного клубу «Карпати Галич». Перед командою у нас завжди задача одна. Ми виходимо на поле і стараємося виграти. При цьому, якщо ще вийде показати красивий футбол, взагалі буде прекрасно. Якщо лінія оборони, лінія полузащити, у нас, в принципі, більш-менш є вибір людей, є конкуренція. Тут, я вважаю, у нас проблем особих немає. То в лінії атаки, безусловно, коли в команді є один нападаючий, всього один. Это проблема. Конечно, бы хотелось бы еще иметь, ну, хотя бы еще одного, а то и двух, но пока их просто нет. Вот это, я считаю, самая проблемная позиция в команде – один нападающий. За підсумками півріччя футбольний клуб «Чернігів» посідає 10-те місце в турнірній таблиці групи А і має в активі 9 очок після 11 зіграних матчів. Бойовий настрій. Всі за ці 2-3 місяці скучили за зеленим газоном, так що тільки бойовий настрій. Непосильних задач, я думаю, немає. Ставлять реальні задачі – грати в атакуючий футбол, так що будемо старатися більше атакувати. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.